корейка, капусточку режет. У нас будет и борщик. Еще одна маленькая чесночок. Что не так? Обережно не порежься. Каменочка, бурячок. Морковый бурячок. Добре, ось водичка я дала. Тут відріж. І так, все, обережно, не поспішай. Правильно. Це не треба знімати. Каміла бореться. А це пампушки будуть. Все, я забрала. Вона та зелена. Ой, Таня. Та висипай, все висипай. Отак. Давай, висипай, відходь. Добре, до кінця. Морку, морку несемо. Картоплю пустила і все. Тримай. І тягом сьогодні безстрашно. Обережно. Не взявся. Що ви заробили? О, який у нас помочки. Надо помажити чесночком і посипати. Ні, там у нас великий шматочок сала. Давай сюди. Ага, мастимо сало. Моїм салом. Там цей. Марійка, де? Де чесник? Давай сюди половинку чесника. Якщо можеш оце руками взяти, якщо не дуже гаряче, то теж роби. Угу. Воно ж кварчить? А що з цим? Ні. Ні. В сковорідку? Витруси туди. Чесночка сюди трошки. І зелень. Я оце виберу. Я оце кисночку. Ні, оце виберу. Ні, не можна. А чим висипати? Давай сюди. Що робити? От як? А ну можете помазати? Це трошки розмазати чесник? По всьому. Щоб сюди був чесничок. А де у нас ще зелень є? Зелень, потрусіть. Сашко, до що? Зелень, ти різав зелень. Ну вона так цей, маже, що там в одному місці немає. Де мажу? Мені страшно. Еда. Да, а чего? Да. Ты криво сыпишь, что делаешь, Саша? Вот сюда прямо нормально посыпь. Ну, тобто вони самі знають, що куди трусити. Ну, ти криво делаешь. А ти ще криво зробиш. Сало намастили, чесничком намазали і посипали зеленню. Хто цей пішов? Погнали спідрав по поліванні. Давай, хорошо. Ножицями відріж. Розмішай. Давай я заберу. Кого ж ходить і нюхає? Що тут таке смачне? Борщ. Чому добре? Таня, чому так мало ти? Повно. Всю. Це похоже на томат. Я просила ножицями відрізати. Від ножиці відрізати. Ага. А потім дориває. Буває. Ми з вами ветеринарки робимо, робимо. Для чого? Щоб ви вміли користуватися ножицями. Боже, боже. Все, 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 все. Розмішайте все. Усе, все перемішайте. Дай.
Ты уже мешала тільки що. Дай. Горячу береш. Всі на ту ложку, на одну. На ложку. Все, вроде би. Викидай. Я потримаю. Біля руку капнула. Бачите? Дуже. Там десь там. Будь ласочка. От там, засунься туди, вона вилізає. Покажи сюди. Ложку. Ось така зла Тетяна Олексіївна. Засунула мене непонятно куди. Так, дивіться. Що далі? Дівчатка. З'єднуємо. А воно зніми. Наш бульйон. Я лежаю. А ти по-різному роби. А от. Бульйон. Наша піджарка. Дівчатка, дивіться. Сі сюди йдіть. Знімаєш? Так. Да. Це маємо з'єднати. Що тут так сильно ляпає? Високо. Коли ти збираєшся? І капусту. Де капуста? Дівчат знімає. Дівчат знімає, як вона знімає. Ось все, хто знімає. Ой, хто кладе. Обережно, не розсипай. Обережно. Ого, які здорові куски. Там же ж воно одні здорові куски. Хто так діло? Так, що ти зробиш? От тепер воно зараз закипить і ми можемо вимкнути і просто почекати, щоб воно настоялося. Тепер ще раз беріть на ложку, пробуйте на сіль, бо тут вже все перемішане. У кожного є ложка. Зіма, як вона ложка набирає. А чого вона так багато набирає? Яка проблема? Господи, ви все з'їли. Солі не треба. Ну я знаю, що не треба. Вона солоня. Я не вірю, чесно. Я не буду пробувати. Вона таке смачне. Саша, вроби. Треба солі? На, знімай. Я маленька трошки. Їсти можна. Так. Давай, Саша. Сюди ще зелень, коли всі напробуються. Я зрозуміла, що ми не будемо. Це що так? Чекай, зніму на відео. Давай, давай. І Сашка знімає, і зелень як будемо. Пересало. Це ти давай їж. Воно дуже смачне. Смачно? Так, тепер Камілу знімаю. Сольоне, ні? Камілу. Сипати сюди. Можна ще півголошки. Алло, це ж я должен. Де? Залиш йому. Алло. Нечесно. Украли у мене. Каміла і так, і своє вже все висипала. Один одного, будь ласка. Вона висипала все своє, все чужі. Мішай, давай. Один одного, це кумедні кадри, я ще всього зроблю. Це нечесно. Зима, не мішай так. Дуже. Каміла вже все і своє перемішала, ну, викинула туди, і все чуже. Так, все, достатньо, відійди. Давай, оціни борщ до 10. 100. Молодець. Ще не оцінюй, пробуй. Оцініть від 1 до 10, який борщ. Давайте у всіх спрашиваємо, давай, оцінювай. Їсти можна. Марія, як ти... Хочеш поставити оцінку борщу? Один від 1 до 10? 9. А чому 9? Інтерв'ю, чому 9? Быстро признались. Солений. Солений? Скажіть, будь ласка, як ви считаєте від 1 до 10? Який бал борщу? 10. Тепер у Саші. Саша! Саш, як ти думаєш, борщ можна оцінити від 1 до 10? Як? 100 тисяч. Тепер Тетяна Олексіївна. Давайте, то до года 10 борщ оцінюєте. А 10 це скільки? Це дуже смачно? Це максималка.
Каміла сказала 100 тисяч, не ладно. Це я сказав 100 тисяч. Я теж казала. Ну, я вперше буду їсти борщ, який зварили мої учні. Тому я думаю, що 12 балів. А на тебе що, сміна пірат. Чекаємо, він має трошки настояти. Я його сюди поставлю. Тут у нас капушки, тут у нас буде кастрюля. І ваші тарілочки особисті. Ложечки ваші. Сметану відкривай. Хто не хоче сметану, не додавайте. Хто хоче, додавайте. Але зважно її з'їсти, її додому забирати незручно, якщо вона відкрита. Що, буде такогось бить, да? Буде. Усі речі виклали. Пахне. О, понюхайте. Понюхайте. А пахне як вкусно. Надо вставити сюди оцей мем. Уже всі готові. Оператор знімає оператора. Понюхайте ще булочки. Сметанка. Ніна, ти... Сашко, я тобі дозволяю оце облізати. Мені! Завідуйте молча, ботики. Завідуйте молча, я їм. Оцінюємо сметану на вкус. 100 із 10. Вкусніше борщ. Да. Даня, вам даю тобі на відповідальність. Що знімаємо? Ти будеш борщ переставляти на парту. Все. Вот герой. Я надеялась, что я наливать буду. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Саша, без музыки. Ладно. Татьяна Алексеевна на фон поставит. Около меня. Все, ура, все, ему. А теперь съедаем. Ура. Чего ты сразу? Давайте, открываем. Закрыть. Чекаємо. Я вже не можу чекати. Хвилина мовчання. Шановуємо борщ. Хто перший заговорить? Так, рахуємо до... Ні, почекайте. Хто перший буде говорити, той і не буде їсти борщ. Хвилина мовчання. Бачиш, вона мовчки бере і їсть. Мовчки, мовчки. Почає. Ви заговорили. Починається. Так, все, тихо. Можна мені на права вчительки розмовляти? Мені. Можна? Я можу мовчки говорити. Ми зараз чекаємо, поки борщ настоїться. Оце приблизно 5 хвилин. Чекаємо. Нікуди не злітаю. Важливо не відкривати каструлю. Що? Я тобі дозволяю розмовляти. Вона сожрала вже тут бібуки, не посиєше. Ну, ти теж. Хто буде знімати на відео, як ми будемо розливати борщ? Я. Я оператор. Я. Так. А розливати борщ? Буде камера. А розливати борщ буде кожен сам собі. Давайте ви, бо я коса, будь ласочка. Я дуже хочу я налью. От... Віка, ти вже майже дві булки. Які дві? А вона її вже не. Заспокойся. Вона саме той з'їсть. Добре, ти дівчина. А це моя. Я вже її з'їсть. Моя сама велика. Оця. Моя оця. Моя оця. Я була, що я чекам, що вони то продукти принесли, то ще щось. І мені є з чого це зробити. Моя оця. Моя оця. Моя оця. На відео показує, щоб потім не було проблем. Це моя. Таня, замість, якщо хтось візьме оцю булку, розстріляй. Це моя. І якщо оце. І це. І цю теж. І цю. Знімай зараз, як ми накладаємо першу тарілку. Каміла, поклади тарілку. Трошки мету. Вже тобі половину. Наливай собі першу
скільки з'їш. Але все, що маєш, щоб все з'їла. Встань. Обережно. Такий малюсенький черпачок. Ну, вибач, я думала, що ви будете мало їсти. Картошка на самому низу. Все, перемішай трошки. Добавку можеш потім взяти, щоб все з'їло. Добре. Поклади сюди полоник. Ні, мороженое. Я не можу. Нам потім можна сидіти не лишиться. Нам потім сама вода буде. Маріка, це буде моя заставка. Наливай собі, сонечко. Не дивися сфоткати. Поки я не з'їла. Ну, то буду і Марійку знімати. Саму Марійку. Може, з цього боку? Так, все, вже висока. Можеш обережно це робити? Виглядає, що ти, ну, все, вже купатися треба з тарілкою. Ой, можна вже швидко булки брати? Почекайте, давайте це ж ми ще на камеру робимо, щоб якесь відео зробити, розумієш? Ну, я вже хочу трошки подивитися. На, держіть. Я буду примішувати цю. Марійка довольна, коротше, подивіться на її довольне лице. Будь ласка, хто ще наливає борщ? Yeah. Вона ще не поїла, але вже довольна. На. Листопна. На, Таня. Мене є. А ти поставь на скелі просто, дівчатка візьме кожне. Ой. І саму Марійку думаю, щоб видно було. Хто це наливає? Хто? Що? Саму Марійку. Саму Марійку картопля. У неї з черпа. Кожного разу перемішую те, щоб вам воно якось... Це ункноу. Ніхто. Сало бери. Ні, зараз буде вам кошки поражує. Давайте, давай, Ліка. Трошки сідай. Таня. Марійка, можеш пересісти на хвилинку? На хвилинку пересядь, Ліка. Трошки, щоб вона нормально сидить. Сашко, з цього боку з ким? З ким? Нічого, що я тут розумію не сижу. Борь, на салфеточку забыл. Не все равно. Чтобы с ним отдачи. Давай, Ника. Много горячек. Сашка, на вас. Заставка борщ. Мария, заставка борщ. Зробіть собі всі хороші. Я сметану забув. Ну то давай. Ну куди ти в борщ, куди ж телефон? У нас є серветки, витирайте на столі там все, що вдаляли. Саша, ти доволен? На сім'ячі. Давай ще раз цю тукою. Сашко, ти знімеш тетянку навпаки, добре? Давайте я її краще зніму. Звісно, хуже всіх. Як це хуже всіх? Ой, лучше. На оцінку все має бути без. Давай. Що, 12 по четверті поставити, так? Короче. Тетянка, як тут? Ой, давай. Курво! Нарешті можна. А, ну можна мені. Почекай, почекайте, Рону. Ми Тетяну до кінця знімемо, потім булки будемо знімати. Моя! Що це моя? О, це моя. Я вже забила, це біля Саші моя булочка. Да. Це моя. А це моя. Це моя. А можна дві? А це найменше вийшло. Її притиснули. Ні. Коли до кінця з'їсти, то вона просто... Блін, я горячо. Я без сюди. Щоб я другу взяла додому. Коротше, я заберу додому. Ні. Я. Так, наш... Ти вовчав лише всього! 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Борщ усіх є? 8, 9, 10. Тепер ми їсти. Розділіть в ту яку булочку. Це моя. Оце моя. Візьміть по булочці. І до мене треба їсти, коли прийдемо. Смачного. Дякую. Десь тут сало ще є. А пам'ятаєте, ви говорили, що можна вдома поїсти? Як ви це збиралися вдома їсти? Я не знаю, я ж думала, ви можете додому щось взяти, а ви, ну, у нас залишилося, якщо у вас баночки є. Нам мало б залишитися, тому що ми все з'їмо. Ну, борщ топ. А ну кожне скажіть, що ви самі ж наготували. Я ще не знаю, чи можна їсти, може воно не добре. Спершу треба доїсти, а потім казати оцінки. Дуже вкус, тут вкусно, нам. Ти ж самі зробила. А що сало є? Сало мало. Сало мало, але сало ще є. Їсти хочеш? Давайте. Ось моя тарілка. І ось ваша велика ложка. Оце зніми. Оце моя тарілка. Вчителька, якщо голодна, вона погана. Тоді? Неправда.
Це не в нас дають, це слишком дорого для ваших тюрьми. На дивку, а ми вже сиділи. А що, сметана ще є? Угу. Ні, це не ваша пачка, ваша візьме. Ваша десь на путі все, залязки затерялась. Це дуже цікаво, що там мої діти наробили. Я не апетита. А зніми оцей. Якщо я їм, то можна їсти. Так. Рів, мені ось ось, що хто повинен був принести, але Каміла пів рецепта все зробила за половину. Ну, ага. Тобто капусту, там, все таке. А я її заставила переробити. Приємного апетиту! Тетяна Олексіна впала в молодість. Так, що це таке? А я, яка? Я знаю. Оце, це сніми. Яке воно? М'яке? Я теж чухнув. Тетяна Олексіна, я вас вже боюсь. А чого? Тому... Ні, ви спочатку пожмякали булочку, а потім... Це вже добавка. Щас обожрусь. Щоб ви так вдома їли. Ну ви ж вдома самі не готуєте, тому... Марія Назаренко стала поваріхою на 24 роки. Ой, можна мені сніданок? Так, в школі, на школі. Все можна. Все поїли, помили. А що залишилося? Got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think